Як ми і говорили на попередніх своїх інтерв'ю стосовно здання будівлі старої біржі, будівля достатньо в поганому технічному станові знаходиться вже давно. І остання комплексна реставрація цієї будівлі проводилась у 1946-1949 роках. І з того часу, на жаль, комплексної реставрації жодної частини цієї будівлі не проводилось. Як ви знаєте, за останні декілька днів поширилися повідомлення про те, що одна з частин скульптури «День та ніч» має на собі скотч, який тримає певну її частину. Сталося це достатньо давно, ще декілька місяців тому, внаслідок механічних пошкоджень. Скоріше за все, це був дрон або коптер, який зараз достатньо розповсюджені у приватних руках. І, на жаль, далеко не всі розуміють і знають, яким чином їх використовувати так, щоб не шкодити пам'ятки архітектури. Таке механічне пошкодження сталося саме з цією скульптурою, що призвело до обламання її частини обличчя, і сталося таким чином, що потрібно було зафіксувати якимось чином її цю частину. Тому комунальні служби зробили це на швидку руч, саме завдяки клійкій стрічці. На теперішній час ми готуємо заходи щодо реставрації цих скульптурних композицій. Це буде проводитися в комплексі із реставрацією всієї будівлі і її зовнішнього фасаду, тому що всі ці скульптурні композиції є частиною чинного фасаду цієї будівлі. Звісно, при початку цих робіт буде застосовано і запрошені реставратори, скульптори, які повністю відновлять зовнішній вигляд цієї скульптури.